В ефірі випуск «Жасмін Інформ». Сьогодні 4 березня, субота. До вашої уваги новини життя Жашківського району. В студії Людмила Лотецька. Вітаю. У вівторок, 28 лютого, відбулася чергова апаратна нарада райдержадміністрації. Які питання було винесено на порядок денний – далі в сюжеті. Серед питань порядку денного, що розглядалися на останній апаратній нараді, в першу чергу обговорили вже традиційні бюджетні. Також того дня прозвучала інформація про роботу Центру надання адміністративних послуг за минулий рік та зміни, впроваджені у 2017-му. Про що доповіла начальник відділу надання адмінпослуг адміністратора райдержадміністрації Олена Паланська. По питанню щодо роботи органів виконавчої влади району за 2016 рік, а саме забезпечення реалізації громадянами конституційного права на звернення, інформувала керівник апарату Жашківської РДА Антоніна Врочинська. Протягом минулого року на розгляд до районної державної адміністрації надійшло 438 звернень. Це у 3,3 рази більше, ніж у 2015 році. З них 376 звернень письмових, в тому числі з обласного контактного центру надійшло 298 звернень громадян та 62 звернення розглянуто на особистих прийомах. Станом на 1 січня 2017 року на розгляд до райдержадміністрації надійшло 357 звернень громадян з органів влади вищого рівня. На всі запитання, порушені у зверненнях, надано вичерпні відповіді або шляхи вирішення цих проблем. Збільшилась кількість звернень громадян, які були надіслані до органів влади вищого рівня. Найбільше звернень надходить на урядову гарячу лінію. Звернулося 298 громадян. У минулому році на розгляд до райдержадміністрації надійшло 13 колективних звернень. У 2015 році їх було 9. У колективних зверненнях порушились питання ремонту доріг, функціонування сміттєзвалищ, заборони ведення стихійної торгівлі, діяльності закладів освіти. У нас було дуже багато звернень по Сабодарській школі, по Лемішівській школі. На всі звернення надавалися компетентні вичерпні відповіді. І повторних звернень в минулому році, як і в 2015 році, до райдержадміністрації не надходило. В цілому, конституційним правом на звернення в минулому році скористалось 1272 особи. Порушено 447 питань. Згідно аналізу звернень, як зауважила Антоніна Врочинська, актуальними залишаються питання соціального захисту населення, аграрної та житлової політики, комунального господарства, забезпечення законності та охорони правопорядку, праці і заробітної плати. Про стан виконавської дисципліни в органах виконавчої влади району за минулий рік доповіла начальник загального відділу апарату районної державної адміністрації Тамара Бабенко. За минулий рік проведено 10 засідань колегії адміністрації. Розглянуто 30 питань, якими було визначено 159 контрольних завдань. Виконано та знято з контролю 75 завдань. Загальним відділом підготовлено 103 інформації про стан виконання завдань, визначених протоколами засідань колегії. Враховуючи вище викладене, слід зазначити, що здійснення контролю за виконанням документів в районній державній адміністрації носить системний, цілеспрямований характер та здійснюється відповідно до вимог чинного законодавства. Проте керівникам структурних підрозділів райдержадміністрації рекомендуємо керівникам інших органів виконавчої влади в районі, міському та сільським головам і надалі спрямовувати свою діяльність на вдосконалення системи організації документообігу, здійснення оперативного контролю та підвищення рівня виконавської дисципліни, забезпечувати виконання інструкцій діловодства, зокрема в частині дотримання термінів виконання документів, надсилання документів за належністю, підписання інформацій, а також зняття з контролю документів, які виконані у повному обсязі. Своєчасно та якісно виконувати контрольні документи, завчасно надавати проекти інформацій на розгляд керівництва районної державної адміністрації або готувати проміжні інформації на виконання поставлених завдань. Хочу зауважити, що питання виконавської дисципліни, організації виконання документів та здійснення контролю за ними і у 2017 році перебуватимуть на постійному контролі в районній державній адміністрації. Крім того, в ході апаратної підвели підсумки за 16-й рік творчої та фінансово-господарської діяльності закладів культури. Мережу установ та закладів культури Жашківського району складають 71 заклад. Для забезпечення роботи закладів культури району впродовж минулого року
фінансування галузі було використано 10 мільйонів 174 тисячі гривень. З них на заробітну плату 6 мільйонів 437 тисяч, нарахування на зарплату 1 418 тисяч. На оплату енергоносіїв 779 тисяч гривень, інші видатки 1 мільйон 540 тисяч гривень. Для забезпечення основної діяльності в закладах культури району працюють 186 фахівців. Одне із найболючіших питань в галузі – це переведення працівників на повні ставки з оплати праці. В районі працює 304 самодіяльних клубних формування, в яких нараховується 3038 учасників, із них 14 колективів художньої самодіяльності мають почесне найменування «Аматорський народний» та «Зразковий». На жаль, через недофінансування галузі культури з березня 2015 року припинив свою діяльність Народний аматорський духовий оркестр районного будинку культури. І Іван Петрович, я вважаю, що духовий оркестр Бузівського будинку культури також має покращити свою роботу, тому що в огляді, який проводиться в минулому році, він не взяв участь. Ми вам направили там лист про його участь у обласному конкурсі, що є також підтвердженням звання «Народний аматорський». На виконання розпорядження голови райдержадміністрації 29.01.2016 року в серпні було проведено заключний етап районного фестивалю конкурсу народної творчості «Моя Україна, моя земля», присвячено 25-й річниці незалежності України. У фестивалі конкурсу взяли участь 28 клубних закладів району. Серед проблемних питань культури району – бібліотечна мережа. А саме приміщення, значна частина з яких потребує нагального ремонту. У минулому році зроблено капітальний ремонт Охматівської сільської бібліотеки за кошти інвестора на суму 51 360 гривень. Потребують ремонту бібліотеки сіл Вороне, Кривчунка, Житники, Хижня, Червоний Кут, Конела, Погачівка, Конела, Конецька Попівка, Острожани, Шуляки, Скибин, Тихий Кутів, Вічинка і Марійка. На жаль, це дуже багато. Порівняно із клубними закладами це багато. Так, і також потребує ремонту приміщення бібліотеки імені Докію Гуменної, це центральна наша районна бібліотека. Особливо це стосується дитячого абонементу. Там вже кілька років із стелею є проблеми і також його треба вирішити. Куди краща ситуація з будинками культури? У деяких торік були зроблені капітальні ремонти на суми у сотні тисяч гривень. Загалом, як зазначив начальник відділу культури Жашківської райдержадміністрації, наразі майже в усіх будинках культури району проведено поточні ремонтні роботи. Найбільш проблемним на сьогодні вкотре залишається міський будинок культури. За 2016 рік в закладах культури було проведено ремонтні роботи на суму 979 тисяч гривень. З них бюджетні кошти 564 тисячі гривень, спонсорські 384, спеціальний рахунок 37 тисяч гривень. Придбано у будинку культури звукопідсилюючу апаратуру, електрообігрівачі, костюми сценічні, більярдні столи, тенісні столи на суму 370 тисяч гривень. З них за рахунок бюджетних коштів 304 тисячі, спонсорська допомога 57 тисяч. Майже в кожному будинку культури проведено ремонти такі поточні. Потребує поточного ремонту другий поверх районного будинку культури та встановлення енергозберігаючих вікон в кількості 11 штук. У вересні цього року у нас буде проводитись обласний фестиваль конкурс вокально-хорових колективів. І нам потрібно буде до цього часу, трошки у нас і центральний вхід, і зала глядацька, сцена нормальна, а другий поверх треба буде трошки нам. Також потребує капітального ремонту приміщення міського будинку культури. Більше 30 років там не проводилось жодного ремонту. В зв'язку з то один власник, то другий, то п'ятий там. І глядацька зала в аварійному стані вже більше 10 років. І в нас складається якась така парадоксальна ситуація. Оплату праці і енергоносії фінансується з районного бюджету, а приміщення знаходиться на балансі міського бюджету. І там призначений новий директор, який працює, хоче працювати, але сьогодні там немає практично ні підсилюючої апаратури, ні. Василь Іванович, на заході де проходять міського
Міські заходи вони проводять у фойє, тому що і другий поверх там, де проводили завжди вибори, і зала глядацька не годна. Там просто падає стеля. Там впала вже, а тут падають кусками. Ну, я маю на увазі, що вони... Я звертався з листом до міського голови і по придбанню обладнання, і по ремонтах, але так я ніякої відповіді не отримав. У цьому році на фінансування закладів культури планується в нас 12 мільйонів 854 тисячі гривень, що на 2 із лишнім там більше, як протягом минулого року. Провів апаратну нараду перший заступник голови райдержадміністрації Юрій Барабаш, котрий по завершенню зібрання надав ряд рекомендацій та доручень. Першого березня в спортивній залі Жашківського аграрно-технологічного професійного ліцею відбувся відкритий турнір з волейболу серед молоді, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні. Чемпіонами турніру стала команда спеціалізованої школи номер 1 міста Жашків, друге місце завоювала команда «Тікич» село Бузівка, третє та четверте, відповідно, зайняли ЗОШ перших-третіх ступенів села Скибин та Жашківський ліцей. Переможці другий рік поспіль нагороджуються спеціальним перехідним кубком. І продовжуючи тему спорту, 25 лютого у Тинівці пройшла чергова спартакіада, організована сільгоспідприємством «Кищенці». Побувала на спортивних баталіях і наша знімальна група. Вже третій рік поспіль між селами де товариство «Кищенці» веде свою сільськогосподарську діяльність, підприємство організовується спартакіади. Аби відстояти честь села, участь беруть усі охочі – від школярів до дорослих, від любителів спорту з серйозним досвідом до аматорів-початківців. Такі результати щойно показала, звідки ля такі вміння? Секрет. Раніше грала в дартс, тобто ти з ним знайома? В дитинстві, маленькою була. А в останнє коли грала? До цього? В шостому класі. А до цього в мене була травма руки і мені не можна було грати, а останній раз я в шостому класі грала. Ну, я думаю, ти гідно представила свою команду. Дякую. На район їздив, виграв район, тоді поїхав на область, там теж був учасником змагань. Так, граю, стараюсь, коли є можливість, я граю, розвиваюся. Ось недавно приїхав змагань Жашкова, був в Бурці, там представляв своє село, то там я трішки гірше згуляв, взяв 9-те місце. Так, а так, то так, часто в селі гуляю з однокласниками в школі. Зазвичай виграю. Я займаюся, мабуть, років 3-4, так, сам граю, займаюся. Так, мені подобається ця гра, я якось так батько, з дитинства привчав, я граю, треба розвиватися. Як уже згадувалося, спартакіада проходить третій рік поспіль. Традиційно у два етапи. Спочатку – районні змагання між селами, де підприємство «Кищенці» веде свою сільськогосподарську діяльність, на Маньківщині і Жашківщині. Потім кращі представники обох районів змагаються у фіналі за кубок товариства. Приємно відмічають організатори, що з кожним роком охочих взяти участь в спартакіаді стає все більше, а підготовка спортсменів – серйознішою. Зміни, я бачу, дуже великі, якщо так правильно сказати. Тому що, якщо в началі, в перший рік ми збиралися, багато, будемо так говорити, ми єлі змогли зібрати три села, які могли виставити команди. Остальні села змогли тільки по кільком видам поставити учасники. Другий рік трошки підсилились команди, а в цьому році я бачу, що практично всі села змогли повноцінно виставити свої команди, які приймали участь у всіх видах спорту. Сьогодні спорт в державі не отримує належної підтримки, тому про його розвиток залишається тільки сподіватися. Спортивні змагання за підтримки місцевих бюджетів – явище вкрай рідкісне. Без солідної фінансової допомоги спонсорів, мабуть, не проводиться жоден турнір. Тому такі заходи, як спартакіада, організована товариством «Кищенці», вагомий внесок у спортивний та здоровий розвиток як молоді, так і людей старшого віку. Велике значення, в принципі, для молоді має ця спартакіада, бо в ній приймають більшість участь молоді люди, які в селі
проживають і більше, як сказати, спортивними заходами, такими ну, нема чим більш зайнятися. Тому вони з радістю приймають змагання в даних видах спартакіади. І тим більше, що зацікавленість для учасників змагання суттєва. Такі заходи, як оце спартакіада, то вони проходять за кошти іменно спонсорські, за допомогти товкищенці. Ну, дійсно, хотілося б, щоб в нас в районі таких спартакіад було більше, тому що у нас не тільки голландець тримає у нас землю, у нас тримають є такі крупні підприємці, виробники сільського господарства, які також тримають побагато. Хотілося, щоб і в них вони проводили такі самі заходи серед своїх, скажімо, пайовиків. І це було б дуже таким великим позитивом, як і в їхньому селі, ну, так і в районі. Перший етап спортивних змагань від підприємства «Кищенці» позаду. Попереду у сіл трійки лідерів – серйозна відповідальність та нелегкі випробування. Захищати честь не лише своєї громади, а й всього району, чим і займалися саме сьогодні у Павлівці спортсмени з Маньківщини та Жашківщини. Але не забігатимемо наперед, адже у нас залишилося ще чимало цікавої інформації по тенівських спортивних баталіях. І про це вже 5 березня у недільному ефірі телерадіокомпанії «Жасмін». Спільні проводи зими у сирьопусний тиждень стали щорічною традицією у багатьох населених пунктах Жашківщини. Відновлюють давні звичаї, поєднуючи їх із сучасними і в селі Сорокотяга. На святкові масові гуляння, фестивалі та культпросвітницькі заходи сюди залюбки приїздять із довколишніх сіл та райцентру. Не стала винятком і Масниця. Весна прийшла у рідний край, зіною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зіною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Попри досить таки прохолодну погоду, громада Сорокотяги та гості долучилися до розважальної програми, частувалися варениками та млинцями, приготовленими, як мовиться, з душею, а також юшкою та сорокотяською кашею, яка вже є невід'ємним атрибутом щедрих і гостинних жителів села. Зайнятися атмосферою святкування пропонуємо вам, переглянувши відеоматеріал у недільному ефірі 5 березня. Наступний відеоматеріал важко втиснути в рамки новинного сюжету. Це радше вияв людської вдячності. До нашої студії зателефонував житель міста Володимир-Волинський Павло, котрий волею долі потрапив до Жашкова. А звернувся він до колективу телерадіокомпанії «Жасмін» із проханням передати вдячність жашківським медикам, котрі врятували йому життя. Павло Марходей – далекобійник. 23 лютого їхав із Херсону, зупинився на нічліг у Первомайську. Уночі чоловікові стало зле. Попри те, що не здоровилося, після відпочинку мусив продовжити шлях. Але в дорозі водієві ставало тільки гірше.
І вже доїжджаючи до Жашкова, я вже втрачав свідомість. Я вже на мості став, але думаю, дотягну до заправки. Мене трошки відпустило, я знову проїхав якісь метрів 100, потім знову. Працівники заправки викликали швидку, яка прибула через кілька хвилин після дзвінка. Медики оперативно визначили діагноз – інфаркт. Не можна було втрачати ні хвилини. Один із лікарів вхопив непритомного хворого і поніс у приміщення лікарні на руках. Я принесли йому кардіограму, він зразу сказав, каже, все, каже, інфаркт. І ми так виходимо, він бере мене під руки, виходимо з лікарні до пропускника і те, що я почав втрачати свідомість. Ото він взяв мене на руки, до самого пропускника підніс. Увесь час, поки Павло Миколайович діставався до медзакладу, намагалася підтримувати із ним зв'язок телефоном стривожена дружина Ірина. Мене забирають в лікарню, опять виключився. Ну, але ще він так, якби, ну, говорив нормально, ну, там, чую, машину ще закрив, бах-бах. А вже, як я, ну, ждучи, пройшло хвилин 10, думаю, позвоню, спитаю, ну, що там, думаю, вкололи, укола, може, забрали, щоб понаблюдати за ним, там, з годинку, як він там буде себе вести, що, як. Дзвоню, чую, вже щось затягується, така мова, щось мені подожди. Що там, кажу, робиться таке? Чую, в реанімацію бігом. І не дзвони, тобі перезвонять. І все, чую, посунули в реанімацію, і все, не дзвони. То я думала, за тих, буквально там, не знаю, годину, то здуріти можна було. Із відділення реанімації хворого перевели до терапевтичного, не раз зауваживши Павлові Миколайовичу, що він народився в сорочці. Хворий Мархадей поступив 23 числа з крупним черговим інфарктом, який ускладнився повною поперечною блокадою з частотою серцевих скорочень 30 хвилин. Зато в нього було і головокружіння, короткочасна втрата свідомості. Таке захворювання дуже швидко розвивається, його можна виявити? Його можна виявити, якщо хворі звертаються вчасно. Коли є приступи стенокардії, вони проліковуються, обслідуються. Ну, хворі, які не звертаються і не обслідуються, приводить до виникнення інфаркту, які дають ускладнення і багато помирає на дому. Тих хворих, навіть, які не зверталися в лікарню, вони можуть померти. Їх помирає багато. Своїх рятівників пан Павло знає поіменно. До глибини душі його вразило те, що зовсім незнайомі люди підтримували його, приносячи їжу домашнього приготування, а медичний персонал буквально не відходив від ліжка. Харям взагалі, я не знаю, що. Хто руки, ноги цілувати їм за це. І тут в реанімації мене лікар Люльченко рятував, медсестри Тамара і Оля дуже. Такі сердечні, серйозні люди, як то кажуть, лікарі без кордонів. Вони до мене дурні. Ну, винеслись. Колеги Павла Миколайовича по палаті теж вдячні медикам за професіоналізм та чуйність. Ну, звісно, щоб не вони то. Вже б нас, може, і не було. Спасибо їм, що да, хороші. Ми лежали в реанімації, дівчата майже від нас не відходили. Постоянно приходять хлопці, як все, що так розпитують. Цілуниць майже. У Ніни Андріївни це золоті руки, це такий ваш. Спасає багато людей тут. Односиться чуйно до людей всі. Допомогу оказують посильну, серйозну. Такий врач, як Ніна Андріївна. Це в неї дуже світла голова і золоті руки. Медсестри відносяться все тут на вищому цьому рівні. Без такого врача, без такої лікарні тут в районі це не обійтися. Це от. Район здоровий, це, а населення яке сьогодні? Все хворіється. Від старого до малого. Це. Так що районна лікарня повинна функціонувати. І не в мене, а в Жашкові. Це. Я чув таке, що мають цю лікарню закривати. Я не знаю, це чи то правда чи ні. Біля траси така лікарня потрібна, тут не одна машина проїжджає, я не знаю. Тобто ви думаєте, що це теж зіграло роль, те, що лікарня поблизу? Звісно. Якби я далі поїхав, я вмер би там. Якби я тут не став, і це дівчата з заправки не визвали мені скоро, я помер.
Чутки про те, що реформа в галузі охорони здоров'я призведе до закриття частини медзакладів, зокрема і Жашківської центральної районної лікарні, уже давно ширяться в районі. Втім, головний лікар ЦРЛ, депутат Черкаської обласної ради Ігор Мельник, переконує, у Жашківського медзакладу є усі шанси працювати на теренах Західного госпітального округу. На сьогодні в Черкаській області передбачається створення трьох, а зараз розглядається питання чотирьох госпітальних округів. Це Уманський госпітальний округ, Західний називається, до якого будуть входити в тому числі жителі нашого району. Це Жашківський район, Монастирищанський, Христинівський, Маньківський, Тальнівський, Уманський район, місто Умань. Центральний округ Звенигородський, Черкаський округ і планується Золотоніський округ, це Лівобережний. Центром госпітального округу в Уманському окрузі, в Західному, буде місто Умань. Що буде на території нашого району, нашої лікарні? Ми маємо повне право претендувати на лікарню інтенсивного лікування первинного рівня. Що це значить? Це значить, що буде фактично збережена вся інфраструктура лікарні, та, що є зараз. Але щоб її зберегти в такому вигляді, ми повинні надавати допомогу не лише жителям нашого району, а жителям не менше, які в кількості свої складуть, близько 100 тисяч. Тобто це можуть бути жителі Монастирищанського району, можуть бути жителі Маньківського району. Це такий основний поділ, який може бути в межах округу. Тобто лікарня інтенсивного лікування вторинного рівня, де буде надаватися високоспеціалізована допомога, наприклад, нейрохірургічна, кардіохірургічна, дитяча хірургія, і лікарня інтенсивного лікування первинного рівня, на що ми можемо претендувати, це лікарні, в якій будуть також терапевтичні служби, і буде загальна хірургія, загально-акушерське відділення, відділення реанімації. Якщо ставити питання односторонньо, чи буде лікарня в Жашківській районі, чи не буде, лікарня буде. В якому вигляді вона буде? Чи це буде в тому вигляді, яким вона є зараз? Чи буде в більш потужному, чи в менш потужному? На це питання зразу не можу дати категоричну відповідь або стверджувальну відповідь. Звичайно, лікарню потрібно розвивати. Розвивати технічно, технологічно і кадрово. Павло Миколайович має понад 30 років стажу водія. Учасник бойових дій в Афганістані, ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Зрозуміло, буремне минуле та малорухливий спосіб життя не могли не позначитися на здоров'ї чоловіка. І в ту мить, коли зрозумів, що його життя висить на волосині, переживав не за себе. Страх був за дітей. Все. Павло Миколайович – єдиний годувальник сім'ї, в якій виховуються троє дітей. Одна донька хвора і потребує постійного лікування та нагляду. Найбільше в світі він боїться залишити сім'ю без підтримки. Саме тому, від'їжджаючи з Жашкова додому, щоб продовжити лікування за місцем проживання, намагається не втратити нагоди попрощатися зі своїми рятувальниками та подякувати їм. Зокрема, і тому, хто ніс його непритомного на руках. Все кажу, та ну що ви смієте, я ж не батюшка. Слава Богу, вас поставили на ноги. Колись бабку стареньку на другий поверх. Ніс на руках. Не кожен лікар понесе. Це такий лікар від Бога. Серед тих, хто переглядає цей сюжет, неодмінно знайдеться хтось, хто порушить тему поборів у медзакладах і лікарські помилки. На жаль, такі явища і справді мають місце в нашому житті. Але історія Павла Мархотея – це приклад щоденної, часом непомітної для багатьох, роботи медиків. Приклад відданості своїй справі. Зірець людськості та небайдужості, які повертають до життя. На цьому програма «Жасмін.Інформ» підійшла до завершення. Шукайте наші відеоматеріали на офіційному сайті jasmin.tv та в соцмережах. Хай гараздиться і мирними будуть наші дні. На все добре.